Змагання з дитячої легкої атлетики ІАФ вперше пройшли 3 роки тому у Івано-Франківську, розповідає президент Федерації дитячої атлетики ІАФ у Івано-Франківській області Віталій Метешко. 3 роки назад ми вирішили спробувати цей проект, оскільки в Європі, в світі цей проект давно вже розвивається, і в Україні він набуває теж популярності. Змагання дуже цікаві, тому що це, власне, той вік, коли варто відбирати дітей, п'ятикласників, до занять, систематичних занять з легкої атлетики. Самі змагання містять кілька складових, пояснює директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Програму туру включається 6 видів, які ви бачили, і також останній 7-й вид – це Формула-1. Це дуже цікава естафета з різними перешкодами, їхнім подоланням і координаційними вправами. Команда міста Хмельницький склали учні 29-ї школи. Тренер команди Вадим Харрісон каже, всі учні налаштовані на перемогу. Ми всі стараємось перемогти, тому що це є змагання, і діти настроєні на перемогу, ми готувались. Софія Салюк каже, що готуватися до змагань почала ще з початку грудня. Ми дуже багато тренувалися, і на перервах, і на уроках. Хмельничанці Валерії усіх вправи давалися легко, окрім метання м'яча. Метання м'яча, тому що там треба чим далі і чим вище, і прогнутися. Валерій Єднак, один із засновників Федерації дитячої легкої атлетики ІАФ в Україні, говорить, рисеві спорту розвиватиметься в кожному регіоні України. Є в планах федерації, щоб це було все українським. Програма була в всіх областях і завершити в Києві, там, чи на Софіївській площі, чи на Олімпійському стадіоні, щоб це все-таки був всеукраїнський турнір. Фінал змагань відбудеться 19 квітня у Івано-Франківську. Андрій Гуменний, Олександр Грушевський, новини «Поділ Центр».